Ну, а російські загарбники захопили частину нафтопереробного заводу в Лисичанську, повідомляє про це голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Ворог марно, звісно ж, намагався оточити українських військових, атакуючи Лисичанськ з півдня і заходу, і не вдається росіянам захопити автошлях, який надає сполучення з Бахмутом. За словами пана Гайдая, жителі Лисичанська майже цілодобово перебувають під обстрілами, вони вимушені ховатись в підвалах і будинках, і от багато пожеж охоплюють цивільну інфраструктуру, не все вдається загасити, будівлі згорають поки повністю. Водночас наступ противника в напрямку Лоскутівки Лисичанського желатинового заводу українські воїни зупинили, змусили, звісно ж, ворога відійти і утилізували окупантів.